Порахувати загиблих і постраждалих у центрі столиці минулої ночі зараз неможливо. Офіційно відомо про 26 смертей, з них 10 силовики, близько 800 людей поранені. За неофіційними даними, насправді постраждалих тисячі. За інформацією ТСН, у моргах лежать понад 30 невпізнаних тіл. Вулиця Оранжерейна, київський морг. Зранку сюди з'їжджаються родичі та друзі загиблих. Тут тіла 30 померлих, 10 правоохоронців та 20 активістів. Без батька залишилось двоє дівчат. 6 і одного Рігнар, і одну Рочку. Лікарня номер 17. Такої кількості поранених тут не бачили. Палати переповнені. Ліжка розмістили навіть у коридорах. Серед постраждалих 6 журналістів та 3 хлопців, яким ще не виповнилось 18. Серед поранених є і один іноземець. Попри те, що США закликали своїх громадян триматись подалі від центру Києва, один із американців в самому епіцентрі подій. Я зламав руку в 2 місцях, упав на землю. Є ж правило, що не можна бити того, хто впав. Це ж на рівні Організації Об'єднаних Націй. А мене били і били. Всього у 17-ту лікарню доправили 120 травмованих, 53 з них шпиталізували. Кого врятувати не вдалося, оглядають криміналісти. Наймолодшому загиблому було 23 роки. Встановлена тільки одна особа, це є Плеханов Олександр Вікторович, 91-го року народження. Госпіталь МВС сюди доправили 342 бійці. Серед силовиків 10 загиблих, з них 3 – це призовники строкової служби. Ще 2 – спецпризначенці «Тигра» та міліціянти. Закривався, наскільки міг, щитом, щита вирівав. Це время вдарили, по нозі вдарили. Своя статистика у народному шпиталі майданівців. Михайлівський собор вже вдруге рятує мітингувальників. 20 загиблих і більше 500 поранених уже. В Михайлівському ми тільки надаємо допомогу і одразу їх відвозимо в лікарню. За кілька годин тут сотні постраждалих. На вулиці складають тіла. Усіх загиблих вогнепальні поранення, понівочені та відірвані кінцівки. Волонтер Оксана рятувала життя чоловікові, у якого під ногами розірвалась граната. Його оперували без анестезії. Він просив фотографію своєї дитини. Просто на телефоні знайти фотографію дитини, він на неї дивився. І таким чином це йому заміняло анестезію. Протягом дня шпиталь переобладнують. У трапезному храмі нині лазарет, праворуч – хірургічне відділення. Обладнання для нього кияни зібрали за півдня. Заносять хірургічні інструменти та власні кардіографи. Я хотів би, може пригодитися ж терміново щось. Просто техніку віддати, так? Так, так. Лікарня на Червоному хуторі. Перед судом сюди доправили частину затриманих на обстеження. Але вивезти з медзакладу у суд їх уже не змогли. Ми роботі поліції! Ми роботі поліції! Кияни заблокували лікарню. Поранених мітингарів під свій захист узяли молоді матусі зі спальних районів. В облогу взяли автозак, щоб не дати вивезти затриманих. Ми не можемо просто ходити гуляти спокійно по лісі. Порожній автозак та міліцейські машини відпускають із криком. Ганьба! Ганьба! З лікарні швидкої допомоги травмованих людей вивезли майже усіх. Із доправлених 74 поранених залишилось лише 20. Решту травмованих люди забрали додому в приватні клініки до лікарень в області. Як зізнаються поза камерою, щоб не віддати міліціонерам, яким медики зобов'язані звітувати про підстрелених. Світлана Березівська, Інна Боднар, Неллі Ковальська, Юлія Панкова, ТСН 1+1.